аналітична група «Рейтинг» запитала українців, що для них зараз є важливо, які проблеми турбують їх. І одне з питань стосувалося, власне, газу і тих протестів, які були раніше. І давайте подивимося ці цифри. 89% тих, хто брав участь в опитуванні, підтримують акції протестів з вимогою зниження тарифів. 10% проти, при цьому 36 опитаних вважають, що найбільшу відповідальність за підвищення тарифів несе Кабінет міністрів України, 29% покладають відповідальність на Верховну Раду, ну і 24% українців вважають, що президент також в цьому винен, і він за це має відповідати. І як би не виглядала ця розіграна карта про те, що Кабінет міністрів підвищує ціну на газ, а президент каже, що нам треба її знизити, все одно українці розуміють, що ця влада, вона є одна, і вона влада Зеленського, і вона ось так, щоб вона не робила, все одно відповідальність нести їм всім. На Львівщині почали говорити про те, що ж нам робити, щоб цю ціну знизити, якимось чином принаймні спробувати це зробити. І обласна рада вже на своїй комісії, на одній з комісій прийняла рішення про те, що вони звертаються до Кабінету міністрів і хочуть, аби нам передали у підпорядкування територіальної громади газотранспортні системи. Давайте послухаємо голову комісії, як він про це каже. Знаєте, так виглядає, що ми віддали комусь свою машину, і вони говорять, що та машина є стара, а їй платить нам за це гроші. Якщо їм не подобається наша машина, то хай, можливо, хай вони собі построять свої нові труби, там пластмасові чи золоті, які вони собі хочуть, бо за ті гроші можна, направду, і золоті збудувати труби. І хай тоді, як альтернатива, хай людям дають, а люди вирішать, готові вони платити чи ні. Ну, біда навіть не в тому, що ми платимо космічні гроші за транспортування газу. Вони вже додумались до того, що навіть якщо якась бабця старенька в селі не має грошей, до неї підведений газ. Якщо в неї немає грошей платити за газ, і вона відмовляється від газу і топить дровами, то їй все рівно нарахують за те, що вона не користувалася. Ви розумієте, до якого абсурду дійшло? Нам скоро прийдеться платити за воздух, яким ми дихаємо. От просто перетнули цю лінію. Ігор Талішевський, я знаю, що ви знаєте, зокрема, про це рішення комісії. Наразі далі буде сесія обласної ради, і депутати зможуть про це проголосувати. А наскільки реально, що Кабінет міністрів якось на це відреагує? Які сподівання обласної ради, яка відповідь має бути в Кабінету міністрів? Насправді, це дуже важко писало дане рішення. Воно є, скажімо так, невелике, але ми розуміємо, що не так просто ці газові мережі буде забрати. Перш за все, хочу сказати, що газові мережі, вони ж фінансувалися за кошти держави, коли будувалися, територіальних громад, населення, підприємств. Більше 80% газових мереж належить державі. Мало про це хто говорить. І коли вона передавала на облгази, Фонд державного майна не погодив, тобто не було жодного погодження. Тобто облгази взяли собі на баланс і ними користуються без жодних погоджень. І це якраз один той момент, за який ми хочемо зачепитися. І коли ми говоримо про облгази, ми також говоримо про те, що це є приватна структура. Частково це є приватна структура, а частково це є державна структура. Оскільки, до прикладу, Львівгаз 27% акцій належить Нафтогаз України. Тобто, виходить, що не тільки приватники заробляють на доставці газу, безпосередньо на газу, а також заробляє держава на тих тарифах, які ми сьогодні маємо. Наше рішення вже є підготовлене. Воно найближчим часом, 16 лютого, буде винесено на сесію Львівської обласної ради. Депутати всі готові проголосувати. Звичайно, також буде звернення до інших обласних рад, також, щоб вони приймали таке рішення. І тоді вже, відповідно, чекаємо на рішення Кабінету міністрів, щоб воно погодилося ті мережі забрати і віддати безпосередньо на управління. У нас, наприклад, це є управління комунального майна області. І безпосередньо вони могли розпоряджатися. Це ж важливо для людей, найбільше питання. Глобально, я думаю, середньостатистичним українцям байдуже, кому належать ці газорозподільні мережі. Що це для людей дасть? Важливий пункт в рішенні прописаний те, що ми говоримо, що ми хочемо забрати і на конкурсній основі віддати чи приватній структурі, чи державній структурі, яка має ліцензію розпоряджатися газовими мережами. Добре. От, це важливий момент. Це дасть можливість знизити тариф на доставку газу. Це можна також говорити про зниження тарифів, також ціни на газ.
Тобто це основний аргумент, це була консультація з експертами багатьма, які також погоджуються, що це можна зробити. Пане Юр, ви сказали про те, що будете звертатися з ініціативою, в тому числі і в інші області. У нас є представник Тернопільщини, пан Марна, людина, яка керувала в тому числі Тернопільською областю за часів президентства Порошенка. Як вам така ідея? Якщо вона справді зможе здешевити цей продукт, завдяки ній здешевиться газ для населення, що є зараз великою проблемою? Я сам родом з села, Нагірянки Чортківського району. Я пригадую, щасливий 94-й рік, як до моєї хати підвели газ. Яка це ж була радість в мене вдома. Пам'ятаю, як батьки, вулиця, кидалися грошима для того, щоб ці труби дотягнути до безпосереднього помешкання. Але це відбувалося масово, і це відбувалося в тому числі за участю колективних господарств, колгоспів в радянські часи, потім фермерських господарств і підприємств. Очевидно, що зараз говорити про те, кому належить ця господарка, ну, тут велике питання з точки зору, хто мав би бути правдивим власником. Але тоді, коли ми підключали газ, ми всі відмовлялися від цієї мережі і передавали її в користування чи у власність безпосередньо місцевим газорозподільчим компаніям. І це відбувалося добровільно. Тому боюсь, що зараз треба буде вникати дуже велику, піднімати великий пласт проблем, в тому числі юридичних проблем, які треба буде врегульовувати на рівні законодавчому. Раз. Два. Щодо самого тексту заяви або звернення, яке може бути прийняте Львівською обласною радою, чи Франківською, Тернопільською, очевидно, це буде певним предметом для торгів, в тому числі з енергетичними компаніями, на предмет того, що хлопці. А може давайте все-таки задумаємося, бо і в Європі, і в світі діє своєрідний закон про реституцію, повернення майна, а може і він може запрацювати на території України, і люди переглянуть свою позицію в питаннях того, чи ефективно ви використовуєте нашу власність, яку ми вам передали в користування. Якщо це транспортування платять, можна здешевити, то чому цього не зробити? Тому що ціну вже ж розбили для людей. Сам газ і транспортування. І люди, в принципі, можуть зараз обирати, там, яка фірма буде робити це транспортування. Але, ну, все ж таки, ціна залишається в межах. Руслан Кошулинський, будь ласка, пан Семерак. Ми зараз цю тему проговорюємо. Вона складна тема, насправді. Досить складна. Сам механізм передачі, юридична складова і потім вже практична складова. Досить складна. Будемо щирі. Отже, це є приватні руки, і вони просто так нічого віддавати не будуть. Яким чином? Ми сьогодні з інтерв'ю чули і про Обленерго. Тут також є цікава новела, яку можна запропонувати для громад, для того, щоб, скажімо так, транспортування електроенергії. Так само всі стовпи стоять на території, на землі громади. І Обленерго за оренду цієї землі в громаду не платить. І якщо порахувати по 0,25 метра квадратно за кожний стовп, який стоїть на території громади, і щоб приватна структура Обленерго оплатила громаді за оренду, і ми самі встановлюємо, ми тоді зможемо вимагати і, скажімо, компенсувати мешканцям громади, скажімо, за тариф за електроенергію. І ці кроки треба робити. На будь-якому кроці треба обмежити монополістів. На превеликий жаль, будьмо щирі, ринку електроенергії і взагалі енергетичного ринку як такого в Україні немає. Немає, не існує його. Це поки що фікція. Ми з вами говорили в цій студії, ми говорили про те, що ми добуваємо найдешевшу електроенергію на атомних електростанціях, але платимо неймовірні 50 копійок ми собі вартість умовно там електроенергії в атомних електростанцій. Але є, ну, скажімо, олігархічна система управління. І ми сьогодні платимо зовсім інші цифри. Ми маємо газ по 2,5 гривні, які добуваємо, але платимо зовсім інші ціни. Ну, тому що є в нас і Нафтогаз України, яка створена прослойка, вибачайте, посередник, який нічого не добуває, нічого не продає, а тільки отримує дивіденди. Оце треба говорити. І ці кроки, які сьогодні наші депутати обласної ради Львівської зараз роблять, це є прецедентно.
Це треба максимально. Місцеві органи влади сьогодні перші стоять у спілкування з громадою, вони на себе беруть відповідальність, вони мають бути ініціаторами оцього хвилі, загальноукраїнської хвилі, коли органи місцевого самоврядування звертаються до вищого керівництва держави, коли монополісти дусять сьогодні українців. Монополісти, я маю на увазі, олігархів-власників облгазів, обленерго. Пан Семерак. Я хотів би свого міністерського досвіду прояснити цю історію. Ми говоримо про газотранспортні мережі. Ціна питання, п'ятимісячна ціна питання, 1,5 мільярда гривень. Чому я кажу про 5 місяців, а не про рік? Тому що в 2017 році, якщо я не помиляюся, було прийнято нове законодавство стосовно ринку газу, газотранспортних мереж. І мій колега по фракції Народного фронту Ксенджук Олександр, який з Хмельниччини, вносив туди поправку. І вона була прийнята українським парламентом і говорила про те, що ці газотранспортні мережі є державною власністю. Крапка. Наступний крок, Кабінет міністрів, йому доручав цей закон, повинен був передати в управління і на баланс ці мережі. Вони поки що є в обленерго, чи в облгазах, точніше, які є приватними, які, звичайно, не хочуть віддавати, які збирають оцих 1,5 мільярда гривень в 2017 році за 5 місяців. Якщо екстраполювати це на рік, то в 2017 році це було там 3 з лишком мільярда гривень. Втрачати вони цього не хотіли. На жаль, станом до сьогодні не знайшлося політичної волі в очільників теперішньої влади і, на жаль, в тому кабінеті міністрів, в якому я працював, не знайшлося політичної волі вирішити це питання. Це є правда, але немає нічого такого, що не можна поправити. І якщо українцям не подобається влада, вони її просто міняють. Так просто забрати мережі на баланс громадських, треба владу міняти. Це рішення Кабінету міністрів. Будь ласка, є пан Шмигаль, теж ще один наш земляк. Наш земляк, так. Теж наш ще один земляк. Нехай він все-таки на наступному засіданні Кабінету міністрів проявить цю політичну волю і передадуть ці мережі на баланс або Нафтогазу, або або якогось іншого державного підприємства, яке є там. Тому що нас водили між трьома соснами в 2017-2018 роках. Передавати це Нафтогазу чи передавати якомусь іншому державному підприємству. І я на засіданні уряду був обурений і задав запитання: колеги, про яку суму втрат ми говоримо? На що мені була дана відповідь, яку я зафіксував в протоколі засідання Кабінету міністрів. І сьогодні я щиро про це можу відкрито говорити. Це питання великих грошей. І потрібно тут проявити державницьку позицію. Сподіваюся, такі політики, такі чиновники є. Важливо, щоб ця державницька позиція справді допомогла тому, аби платіжки були меншими. Ігор Телішевський. Я хочу доповнити пана Остапа. Насправді, після прийняття цього закону потрібно зробити було одне – це прийняти проект постанови, яка б передбачала порядок інвентаризації газових систем. Так, тому що баланси і інвентаризація. Правильно. Цього немає, і воно через це не можна ніяк передати. Я ж про це якраз Кабінет міністрів якраз це затримував, якби прийняв такий порядок, тобто проблеми з передачею немає жодних. Тому давайте ми львів'яни на Ігор Васюник, наскільки це реально, що це знизить ціну газу чи транспортування газу хоча б для споживачів? Споживачів на Західній Україні чи на Львівщині. Коли я працював в Нафтогазі, то ми ініціювали проведення інвентаризації всіх газорозподільчих мереж. І вже на тому етапі ми стикнулися з шаленим опором зі сторони влади і, зрозуміло, зі сторони олігархів, які контролювали ці мережі. Коли прийшов Янукович прем'єр-міністром, він ці всі газорозподільчі мережі передав безоплатне користування облгазам під зобов'язання, що вони мають їх обслуговувати і забезпечувати безперешкодне подачу газу. Як би мало бути правильно, як би мало бути по-державницьки, так? Яка би мала бути державницька позиція, якщо буде на це політична воля? І чи має право існувати такий механізм, який задекларований обласною радою? Є газові мережі державної власності,
є газові мережі комунальної власності. Та десь, я не знаю, 80 на 20 чи 70 на 30. І є газові мережі, які вже прийняли сьогоднішні облгази і які є їхньою власністю. Може бути створено по державних газорозподільчих мережах, наприклад, державна компанія «Газмережі», та, яка може надавати тим же ж ліцензійним ватам в тому ж «Львівгаз» для обслуговування, бо це потрібні відповідні і ліцензії, і фахівці, і так далі. Але, в принципі, громада може, чи держава, чи комунальне підприємство, якщо ми говоримо про комунальні газові мережі, так, може отримувати орендну плату, так, і надати ж їх також в обслуговування тим же ж ватам. Якщо ви отримуєте гривні орендної плати, то 30 копійок це може бути, умовно кажучи, вартість обслуговування тих мереж. І на ту різницю невелику, але в загальному це великі кошти, нам там на 60 чи на 70 копійок, в принципі, можна було би говорити про зниження вартості тарифу. Цей підхід має право на життя, але я думаю, що в зв'язку з тим, що був прийнятий закон, який регулює цю діяльність, то тут, окрім рішення Кабінету міністрів, я переконаний, що ще потрібне втручання нашого законодавчого органу Верховної Ради. Ну що ж, будемо сподіватися, що ці ініціативи такі спрацюють, і люди справді будуть отримувати менші платіжки, тому що логіка в цьому є, і ми почули від наших спікерів.